Орендарі культурних спадщин не знають, яких правил треба дотримуватись та як стежити за історичною забудовою. Вони можуть отримати вирок від міськради, де буде чітко прописано, що можна робити з будівлею, а що ні. Але, на жаль, більшість з них таких інструкцій не отримує. Ба більше, влада роками не реставрує архітектурні пам'ятки. Через всі ці фактори культурної спадщини в місті стає все менше і менше. Чи потрібні взагалі дніпрянам старі будинки? Чи краще збудувати на їхньому місці торгові центри і склад бетона? Ходімо, дізнаємось. Ставитися нашим чиновникам до цього треба, ну, якось сердечніше, що ли. Ну, вони повинні не ганятися за прибутками, а дійсно цінувати історичну спадщину. Так, да, так, от подивитися на будинки, які мають статус охоронний. От, ну, от той же будинок, допустим, Яворницького. Або от по вулиці Вернацького пройдіться, там теж маса будинків і по інших вулицях. От, вони гарні, вони з вишукані архітектурою. Вони не те, що зараз от коробки ставлять. Пам'ятники реставрують, алеї реставрують, дома реставрують. Так що я доволен містом. Ну, замість них роблять, щось строять, комплекси якісь та все. Музей Яворницька, тоді там садик є на Дзержинського. Що зробити, аби краще зберігати культурну спадщину? Що зробити владі або людям треба? Людям треба поміняти владу, і от все наладиться. Думаю, що не дуже. Ну вот делается что-то в городе, но я считаю, что историческую часть нужно обязательно сохранить. Это наша история, это наше прошлое, а без истории не будет будущего. Сносятся подчистую, и это намеренно делается властями города. Почему? Потому что проще построить огромный безликий, скажем, как пассаж. Старинное здание, красивое, с атлантами, уникальное, оно намеренно, постепенно убиралось и снеслось. Поэтому тут следует обратить внимание. Но кому обращать внимание, если напротив городской суд и с закрытыми глазами он не видит? У нас город безликий, потому что нет у него старинных зданий. Нет, все это новое, хотя история все-таки 200 лет городу, а ничего у нас не остается от старинного. Ні, не зберігається швидше за все. На Харківській вулиці була чудова будівля. Тут музей Дмитра Івановича Яворницького. От так площу зробили перед парком Шевченка, а будиночок нікому відремонтувати, реставрувати. Хотілося б, щоб те, що повикупали підприємці приватні, щоб вони відремонтували, а не продовжували нищити. Які ви знаєте культурні спадщини у Дніпрі? Будівлі саме? Фабрика цукерок, український будинок, як він там називається правильно? Дом Хреднікова. Це такі популярні місця. Зберігаються, але все-таки недостатньо. У нас такий унікальний стиль, Екатеринославський кирпичний стиль. Вот. А, к сожалению, эти дома смотришь, они разрушаются, стоят. Дніпряни вважають, що треба зберігати культурну спадщину, яка нагадує історію свого міста. Існує думка про те, що краще б замість ТРЦ зберігались історичні будівлі. Андрій Гарбуз, Олександр Наумов, новини 9 каналу.